Підлубному Віталію Миколаєвичу із села Браного Поля, солдату 72-ї окремої механізованої бригади, котрий помер 29 липня 2014 року в шпиталі Дніпра від отриманих поранень, завжди буде 30 років. Своїми спогадами про героя-односельця поділився Василь Васильович Чернішенко. Віталій завжди є в моїй пам'яті й перед очима. Особливо пам'ятаю його маленьким. Коли я працював головою колгоспу, то щоранку зі свого кабінету бачив, як батько, поспішаючи на пасіку в урочище Павлюкове, вів Віталія до дитячого садочку. Мені запам'ятався навіть його одяг. Це маленький хлопчик, одягнений у сандалі, шорти й сорочечку. У мене була звичка заходити до дитячого садочка і вітатися з дітьми за руку, як з дорослими. Всі дітлахи біжать до тебе, галасують, а Віталій тихо стоїть осторонь. Він завжди виховано і скромно підходив вітатися останнім. Його смерть дуже вразила всіх односельців. Провести в останню путь нашого героя прийшло вдвічі більше людей, ніж живе в Браному полі. Люди під час похорону вже не могли плакати. І знаєте чому? У них уже не було сліз. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Наснився сон, ніби весна, але земля навкруг снігами вкрита. І раптом грім, а може то війна, і звук отой, чиясь то може кров пролита. То сон, але чого на серці біль? І хочу бігти, як крізь заметі. І ніби сил замало, та не всиджу чомусь. Я не надовго, мамо, я країну захищу і повернусь. І ніби сил замало, та не всиджу чомусь. Я не надовго, мамо, я країну захищу. Ранковий промінь глянув у вікно і розбудив, і сон нічний розвіяв. Та що ж за біль тривожить це одно? І хто війну в житті в серцях людей посіяв? Все зроблю, щоб з хлібом на столі жити на своїй землі. І ніби сил замало, та не всиджу чомусь. Я не надовго, мамо, я країну захищу і поверну. І ніби сил замало, та не всиджу чомусь. Я не надовго, мамо, я країну захищу. Я обійму дитину і тихо посміхнусь. Я не надовго, сину, я країну захищу і поверну. І ніби сил замало,
сиджу чомусь, я ненадовго, мамо, Україну захищу. Я повернусь.